Ще вчора тут пікетували громадські активісти, а вже сьогодні красуються вивіски з привабливими пропозиціями для рівнян. Представники національно-патріотичних сил міста виступають проти функціонування розважальних закладів на місці колишньої тюрми, де свого часу катували українців. Власники ж приміщення не вбачають в цьому нічого антиморального і тим паче протизаконного. Кажуть, всі дозволи на роботу мають і дивуються, чому громада їх звинувачує. Коли воно стояло убите, занедбане, воно нікому не треба було, нікому воно не цікавило, правильно чи ні? Хтось міг би собі там щось купити, так же само було воно колись власністю людей з фабрики, бо ми ж купляли вже учасників, правильно чи неправильно? Питань нікого немає, правильно? От. Ви самі прекрасно розумієте, одне здання стояло страшне, умирало, друге вже умерло, криша впала, ну там вже повно. Ви скажіть свою пропозицію. Вірите, я, от лічно, як я бачу, да, от я вам помните, колись говорив, що давайте ми чи возле пам'ятника построїмо, там скажемо, ми ж вам помните, колись говорили, що давайте ми там скинемося, построїмо, і буде там віддільно стояче, воно буде міське і все остальне. Представники власників додають, в Рівному є чимало таких місць, де історія занедбана сучасною індустрією. Насправді, якщо на те пішла річ, в місті Рівному є багато аналогічних закладів, де, як говориться, є розгулятися з такими питаннями. За переїздом, хто місцевий знає, війну було гетто, там зараз за переїздом куча і кафе, і дансингів всяких, і інших розважальних спортивних споруд і так далі. Можна там роками ходити і мітингувати, розумієте? Чи піти на яму, звісно, на вулиці Бандери, хто місцевий знає, чи там теж скільки було розстріляно, ну, і там зробити є де мітинги. Ну, вибрали тут, ми попали, як говориться. Антигуманністю таких закладів обурюються націоналісти і просять не лише припинити розваги, а й створити на території в'язниці меморіальну кімнату. Власники начебто й готові йти їм на зустріч, але попередньо просять визначитись із місцем та відповідальністю. Зголосився допомогти із наповненням та утриманням такої кімнати Рівненський краєзнавчий музей. На створення кошти візьмуть із міського бюджету. Ми закладемо бюджет грошей на наступний рік на оформлення цієї кімнати. Ви передасте нам оренду, бо поки там музей створив, ми в бюджеті на 2014 рік закладемо через просвіту утримання цієї кімнати. Наберемо матеріалів, наберемо стендів, що там потрібно, виберемо і так далі. А за цей час ви візьміть собі якийсь тайм-аут, за цей час поміняйте, домовтесь з людьми, бо це кафе саме повинно зрозуміти. Розібратує, вона зрозуміє, що там працювати не зможе. Але як співіснуватиме меморіальна кімната із більярдною чи кафе? Питання для громадських активістів спірне. Якщо не розважальні заклади, тоді що може функціонувати на місці колишньої тюрми? На ці питання також шукали відповіді учасники конфлікту. Дехто з активістів запропонував там навіть похоронне бюро створити. Проте, куди ходитимуть рівняни, схоже, визначатиме громада у попиті на представлену пропозицію. Мешканців міста від розважальних закладів активісти обіцяють відлякувати агітаційними листівками. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.